Конфіденційно та безкоштовно на Сумщині відкрило 6 гінекологічних кабінетів з безбар'єрним доступом для людей з інвалідністю, постраждалих від гендерно зумовленого насильства, внутрішньопереміщених осіб та всіх жінок незалежно від віку, місця реєстрації та стану здоров'я. Як виглядає такий кабінет в Охтирці, покажемо у сюжеті. Сучасне гінекологічне крісло, яке обладнане електроприводом. Піднімається, опускається, тобто дуже зручно для людей з інвалідністю. Пані Любов показує нове гінекологічне крісло, де буде зручно всім жінкам, у тому числі і тим, хто приїде сюди на колісних кріслах. Його поставили у кабінеті з безбар'єрним доступом, що відкрився на базі Охтирської центральної районної лікарні. Ми розуміли, що є така потреба в таких кабінетах, бо зазвичай жінки називали причини, чому вони не звертаються за допомогою. Комусь незручно, якщо це жінка-інвалід, якщо це жінка старшого віку. Хтось там незручно, бо працюють нецілодобово кабінети, так? А жінка працює до п'ятої, вона не може прийти там на медичний огляд. От і тому дуже часто були такі поширені випадки саме запущених хвороб. Для лікування і профілактики захворювань маломобільних людей приміщення під кабінет обирали дуже ретельно. Дуже ці кабінети зручні для жінок-інвалідів, тому що коли ми продумували щодо того, де їх відкривати, ми проводили додатково моніторинг приміщень, тобто ми дивилися, щоб були наявні пандуси, щоб приміщення розміщувалися на там першому поверсі, наприклад, щоб прийом дверей був достатній для того, щоб проходив інвалідний візочок. Гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу працюють цілодобово, і звернутися за безкоштовною допомогою сюди можуть всі охочі, зокрема мають переселенки, які не можуть отримати направлення від сімейного лікаря. Дуже багато ми отримали медикаментів. Медикаменти, які будуть видаватися безоплатно при необхідності, медикаменти, які з метою профілактики інфекцій, які передаються статевим шляхом. Потім у нас достатньо, багато ми отримали протизаплідних засобів. Можуть звертатися анонімно, як і чоловіки, у нас багато презервативів, багато у нас і жіночих, і чоловічих. Анонімність пацієнток забезпечує окремий вхід до кабінету. Жінкам потрібно лише знайти приймальне відділення, де зупиняється швидка, і натиснути на кнопку виклику. Там цілодобово чергує медпрацівник. Лікарі на зараз у нас протягом дня працює 3 акушери-гінекологи, які знаходяться на другому поверсі в акушерсько-гінекологічному відділенні. А на чергуванні, це тобто з 17.00 до 8.00, є черговий гінеколог, який буде спускатися, оглядати черговий гінеколог, медсестра, акушерочка, якщо потрібно буде. Вони будуть спускатися, надавати допомогу. Безбар'єрні гінекологічні кабінети облаштовує Український жіночий фонд за підтримки ООН, а також Міністерств закордонних справ Данії, Франції та Республіки Корея. На ремонт кабінету в Охтирці, а також обладнання і медпрепарати витратили 500 000 гривень. Лікарі ж додаткових коштів, окрім зарплатні, поки не отримують. Всі ви знаєте, ми живемо і заробляємо кошти за рахунок Національної служби здоров'я. Жодних пакетів і додаткового фінансування від Національної служби здоров'я тут, на жаль, не буде. Будемо звертатися за додатковою інформацією, будемо говорити. Може, хтось нам буде допомагати, але відшкодування коштів від Національної служби здоров'я не буде. Адміністрація лікарні планує у майбутньому отримати фінансування для медпрацівників гінекологічного кабінету з міського бюджету. Пишіть програму, щоб ми вже, принаймні, на наступний зверталися до депутатського корпусу з проханням виділити певну суму коштів для того, щоб медичні працівники працювали і за це отримували заробітну плату. Загалом гінекологічні кабінети з безбар'єрним доступом відкрились у 20 областях України, але на Сумщині їх найбільше – 6. У Сумах, Конотопі, Ромнах, Глухові, Шостці та Охтирці. Анна Мельниченко, Андрій Молот. Новини «Правда тут».